програма «9 місяців». Доброго ранку бажаю усім вам, я Ірина Коваль. І сьогодні програма у нас незвичайна, тому що ми завітаємо у гості до жінки, яка 2 місяці тому стала мамою. Вона знає про вагітність все, про пологи також пам'ятає дуже добре. І пропоную вам просто зараз дізнатися, до кого ж ми йдемо у гості. А найкращий одяг хочу нагадати вам саме від Діанора для усіх вагітних. Привіт, рада вас бачити, будь ласка. Ми сьогодні завітали до вас у гості. Дуже приємно. І сьогодні ми з вами знаходимося не в ресторані, не в кав'ярні, а знаходимося у святині святих вдома у Тетяни Піскарьової. Та ще й вона нас погодилася познайомити зі своєю родиною, з невеличкою кількістю своєї родини, але з такою дуже приємною. Тож доброго ранку вам бажаємо. Таня, привіт вам. Привіт, доброго ранку. І з нами маленьке диво, це Настуня, ваша донька. Так, знайомтеся, це моя доня Настя. Ми сьогодні будемо для вас готувати ті страви, які мама вживала в період вагітності і продовжує вживати зараз, тому що моїй донечці 1,5 місяці, і тепер ще ретельніше треба підбирати собі ті страви, які допомагають, ну, по-перше, годувати маленьку, а по-друге, тримати себе в формі для того, щоб глядачі, слухачі, прихильники були задоволені. І, знаєте, артист повинен завжди дарувати радість, в тому числі і від свого вигляду. Тому ми на дієті. Таня, я бачу, у нас сьогодні такий справжній набір здорового харчування. Що будемо готувати? Ми сьогодні будемо готувати овочеве соте, воно дуже легке. І до того я буду готувати рибу, вона не жирна, це звичайна риба хек. От ми її купуємо у твердому замороженому вигляді, тоді розморожую я її. І вона найменш жирна і найбільш корисна сьогодні. Розпочнемо ми з того, що, по-перше, ми зараз Настусю попросимо помити цю маленьку капустку. Так, мий, будь ласка, отак. От. І складай в тарілочці, яку помила, так і складай. Добре? Щоб вся капустка помилася. Настуня, поки вона це робить, допомагати. От, я хочу порізати гриби. Можливо, я вам щось можу допомогти? Можете, ви можете, ось, будь ласка, почистити цукіні. Ось, втримайте вам. Так. Сюди можна почистити. Так, я поріжу гриби. Ну, до речі, вони так гарно виглядають, що їх можна і не різати. Це гриби шитакі, вони повністю готові до приготування. Так. Зараз і до вживання. Кажуть, що їх ще й сирими їдять, так? Да, їх їдять сирими. Ось. Але вагітним, мабуть, не варто цього робити. Так. Я перед тим, як їх вживати, звичайно, їх обдаю окропом. Я це зроблю. Таня, розкажіть нам, ви коли були вагітною, в основному, які страви більше вживали, яких продуктів вам хотілося? Знаєш, Іра, я хочу сказати, що мені такого чогось особливого не хотілося. Ось, тобто чоловік вночі не бігав? Ні, я взагалі вважаю, що це якісь такі забобони. Мені здається, що це забобони. І тому я нічого такого особливого не просила в нього. І мені, до речі, було досить легко перенести. Жодного не було в мене такого бажання, щоб я його збудила вночі і сказала: «Побіжи, будь ласка, і принеси мені там київського тортика, там, наприклад, або там кавуна». Ну, хотіла я, звичайно, коли сезон розпочинався полуниць, то я хотіла полуниць, і він мені їх просто привозив. Але харчування було все ж таки збалансованим, чи, можливо, більше тягнуло на м'ясо, на рибу, можливо, це овочі? Я перестала вживати м'ясо, окрім білого. Мені просто якось дуже було чомусь несмачно. Хоча я останнім часом почала вживати там телятину. На якому терміні вагітності це відбулося? Чи відмовилися від м'яса? Можу сказати, що я здивована була, але десь
Ну, вже на другому місяці мені вже не хотілося. Просто справа в тому, що у мене відбувалося те ж саме. Так? Я навіть не могла зайти в м'ясний магазин. Так? Коли я заходила, так, я не могла навіть дивитися на м'ясо. А що кажуть? Може, ти читала? Що кажуть люди про це? Чому воно так? Я не знаю. Кажуть, що взагалі-то це нормально, якщо вагітна жінка від чогось відмовляється, від якогось продукту, варто його просто замінити не на треба, щось, да? Інше. Угу. Так. Ну, от я видаляю хребет, досі ти помила. Так, тепер, будь ласка, ми складаємо ці вже наші помиті в нашу посудку. Так, я так і, будь ласка, нарізай, от тобі бери, нарізай такими невеличкими шматочками, нарізай, тримай ножичка, нарізай отакими шматочками, дивись, так, раз, так, отак, нарізай. І так, це буде селера. Ми з нашим цукіні ще можемо покласти вже так. І треба тільки помити трошки зелені і почистити перчик. Перчик, да. Ну от я відмовилася, і мені, до речі, до сих пір я не вживаю м'ясо. Не знаю. Може, я колись буду вживати. Так зараз і досі не м'ясо не вживаю. Ні, от тільки курку на оливковій олії рафінованій ми будемо смажити. До речі, кажуть, що вагітним всім варто перейти саме на оливкову олію. Ну, мені здається, що цьому є сенс, ну, якимось чином там треба звернутися до дієтологів, але ж всі радять. Я до тих порад прислуховувалась, мені, до речі, олія смакувала період вагітності. Додаю трошки водички, тепер воно розігрівається, я додаю перцю, є у нас тут перець і сіль. Круто, Настя. Ну от складивай сюди це все. Настуня, мабуть, не вперше готує з мамою, так? Ні, не вперше. Я знаю, що у тебе ще є якась дуже цікава книжка, так? Про приготування страв. Покажи її. Покажи. Вона мені замовляє. Мама, ми сьогодні будемо готувати, наприклад, ну як в суботу, це завжди відбувається, суботу або неділю. Кулінарна книга маленької господині. Я сюди додала перцю, солі, трошки даю розмарину, да. Ну так мені для смаку. Мені здається, що це. От мені було смачно завжди. І все, воно собі готується, ну риба буде швидко готуватися. Тому ми можемо перейти до приготування овочей. От ми зараз трошки починаємо викладати сюди овочі. Взагалі дуже гарна така осіння композиція. Така справжня. Композиція гарна. От мені здається, що це дуже гарно. От зараз я додам вже трошки солі і перцю. Ага. От наш перчик. Трошки додаємо. Ну я, до речі, мені подобалося таке перчене. Я перчене не можу собі підсолене. Сказати. Я не можу сказати, що ну, хочеться щось додати знов. Може розмаріну трошки. Ану. Я додаю отак, ну, на свій розсуд. Ну, немає там розмарину, ну, буде укроп. Ну, нема укропа, зараз буде там петрушка. Ну, тобто ще все, щось. Що є дома у господині, ну, можна додавати? Так, ну, в самому ідеалі, після того, як воно все зробилося, ну, можна ще додати, ну, тому що капустка, вона ж така тверденька, да? Можна це в цю всю композицію перекласти в таку жаростійку посуду і поставити, доходити у духовку. А ми можемо, до речі, в цей час просто зробити собі дуже смачний чай, ароматний, з м'ятою. Можливо, тоді, поки воно буде готуватися, ми з вами перейдемо до спілкування. Так, давайте так і зробимо. Зараз ми все перекладемо і поставимо в духовку. В духовку, так. Це програма «9 місяців», ось так швидко ми перемістилися вже до гостинної зали. Нас сьогодні зустрічає Тетяна Піскарьова разом зі своєю родиною, з маленькою половинкою своєї родини, з донькою Настусею. Я рада вас бачити цього ранку і наші глядачі каналу ТВАЙ також. Доброго ранку, всім гарного настрою, доброго здоров'я.
Говоримо ми про 9 місяців, Таня, що відбувається з жінками під час вагітності, ви вже про це знаєте. Вам є що пригадати, навіть ви не забули про це, тому що місяць тому лише народили ще одну донечку. Так. Як ви дізналися про те, що ви вагітна? Ну, ми з чоловіком планували цю вагітність, і я дуже вдячна йому за те, що саме він наполіг на те, щоб в нас з'явилася маленька донечка, адже мені 36 років, і йому 46 років, і, ну, нібито мама моя казала, що доці треба зупинятися. Але ж я послухала свого чоловіка, і ми, перебуваючи в відрядженні, я супроводжувала його в відрядженні до Бразилії, і такий був прекрасний ранок, і ми були на березі прекрасного океану і дивилися на цих маленьких красивих діток, які бавилися на березі на пісочку. І він подивився і каже: «Ні, нам треба народити дитину». І з того часу ми чекали на цю звістку. Але ж замовляла нам задовго до нашого рішення цю, дитинку замовляла прекрасна Настуня, і вона хотіла мати сестричку. Одразу вона хотіла мати сестричку. До речі, всі апарати УЗІ помилялися, а Настуня не помилилася. І саме вона була впевнена з першого і до останнього. Навіть тоді, коли сказав лікар, що там прекрасний хлопчик, і ми з чоловіком поїхали і купили блакитні шпалери, і навіть їх оклеїли, але ж за наступним походом до лікаря, Настуня пішла з нами, то лікар каже: «Яка прекрасна дівчинка, ну нам прийшлося переклеювати шпалери на рожеві, тепер у нас рожеві шпалери». Я хочу сказати, що дізналася я про те, я чекала на те, щоб дізнатися. Я дізналася, зробивши тест звичайний. Тетяна, якщо порівнювати ось ці дві вагітності, коли ви були вагітною Настунею і Надією, якось вони були однаковими чи все ж таки різні? Ні, вагітності? Ні, вони були різні. Різні, так? Я хочу ще наголосити, що мені мої діти дозволяли працювати, і Настя, і Надійка. Я працювала, але ж до якогось такого часу, коли я відчувала, що все, а тепер треба закінчувати роботу, зупинитися. І з Настінькою я зупинилася на п'ятому місяці, термін моєї вагітності. І зайнялася тією роботою, яка називається «Підготовка до осмисленого материнства». Я відвідувала курси, дуже старанно. Що дало такий поштовх? Для чого ви туди пішли на ці курси? Тому що я боялася, я в 30 років вперше стала мамою, тому що мені здавалося, що я, по-перше, я дійсно нічого не знаю, по-друге, всі дівчата, які не займалися кар'єрою, а строїли своє сімейне життя, на відріз від мене. В них вже були діти, і вони були досвідчені мами. І в 30 років жінка, вона ніби повинна щось знати. Мені навіть було, трошки так, я стидалася навіть сказати про те, що я не знаю, як там навіть одягати підгузок дитині. Я не знаю, як правильно спеленати дитину. Я не знала, Боже мій, як же це обрізати ці нігтики. Я не знала, як обробляти вушка чи носик, там, чи очка дитині, а це ж все. І звичайно, я не знала, як народжувати ту дитину, куди дихати, як носом, як не носом, як. Тобто ви вирішили до цього підійти ось так от серйозно? Ну так, я просто в якомусь такому відношенні можу сказати, що напевно, що я перфекціоністка, я там така максималістка, я. Може, я відмінниця навіть, не знаю, може це мій знак зодіаку, я діва за гороскопом, і там написано, що я така дуже пунктуальна і дуже так наполегливо все і змістовно до цього відношуся. Ну, дійсно, я... Все повинно бути в якихось нормах, таких нормах, стандартах, ідеалах. І я так навчилася за тим разом, що коли в цю вагітність я була готова, я просто на 200%, мені здавалося. І я перестала так хвилюватися за те, що я щось зроблю не так. Я взагалі відпустила цю ситуацію.
я зрозуміла, що в мене, в моєму організмі, в моєму серці буде все так тільки тоді, коли я буду впевнена в собі, коли я буду знати, що я кохаю, що я кохана, що в мене здорові діти, ну, Настя, в мене мама здорова, всі, значить, задоволені життям. І я от собі оцей створила внутрішній світ, який був гармонійний. Хочеться дізнатися у вас. Українці дуже багато вигадали міфів, забобонів, яких вони притримуються. Я, наприклад, от зараз в стані такого очікування, да, дитинки, мені кажуть, того не можна, те не варто робити. Там розповідають дуже різні міфи. Чи хтось вам розповідав, можливо, мама ваша, можливо, ваші подруги розповідали, що того робити не варто. Краще про це не говори, того не кажи, дитину раніше називати не можна, речі купувати не можна. Да? Щось було таке? Мені сподобалося. Я просто згадала, що навіть коли ще я не відчувала під серцем дитини, ми знали, що якщо це буде дівчинка, то це буде Надійка, а якщо це буде хлопчик, то це буде Володимир. І, ну, всю вагітність, Настя, ну як ти зверталася до животика? Ти казала? Да? Так. Надюшка, да? Говорила. Ну, я гладила, обнімала, у нас є фотографія, вона на мій живот надівала наушники свої, да. І розмовляла якоби, ну, з Надією, от Надюшка, Надюшка. Ну, от, тобто ми називали її прямо з першого дня, не знаю. Ну, я там щось чула. Плести, шити. Щось там шити, плести. Ну, ви знаєте, я стільки працювала, і моя робота настільки не забобонна, а тільки залежить від Господа Бога, який надає натхнення, від любові, яку ти отримуєш у родині. І я працювала просто з великою гармонією в душі, я нічого того не чула і не відчувала. А навіть в мене така є прекрасна якість, я себе за неї дуже люблю. По-перше, я не дуже гарно бачу, і коли я хочу нічого не бачити, я просто знімаю окуляри і не вдягаю контактні лінзи. Я нічого не бачу. І вам сьогодні добре. І мені дуже добре. Я вмикаю свій внутрішній слух і чую якусь пісню. От так, саме так була написана пісня, яку я присвятила Настуні. Можемо трошки заспівати. Так світилася душа, кликала на тебе, ти в моє життя прийшла, наче ангел з неба, і щаслива стала я, серцем пригортала ніжну квіточку свою, на яку чекала. А я співаю для тебе, Настя. А я співаю тобі на щастя. А я співаю для тебе, доню. Щоб ми щасливі були з тобою. А я співаю для тебе. Ненька. А я співаю, моє серденько. А я співаю для тебе, доню. Щоб ми щасливі були з тобою. Ну, таку пісню. От я вимикаю зайві розмови, і я нічого не чую. Таня, це ви написали саме під час вагітності, коли були вагітною на Настуні. Давайте перейдемо до нашої рубрики «Міфи та забобони». Все ж таки, знаєте, ви казали про печію. Так, в мене у вас була печія. А ви не знаєте, що стосується? Ну, кажуть печії? Же ж люди. Кажуть, що ніби дитина там дуже багато довге волосся має, чи дуже волосата. От таке щось я чула. Ну, не знаю. Вірите в це, ні? В мене народилася дитинка, і перша була з печією моя вагітність, і друга. Перша народилася геть лисенька, а друга дитинка народилась, ну, мала волосечко. Зараз рубрика «Міфи та забобони». Так. Дізнаємося про печію. Правда чи неправда? І що це означає? Давайте. Наші пращури, окрім забобонів, вірили в купу різних прикмет. Особливо на них зважали жінки при Надії. Наприклад, якщо у вагітної печія, то у дитини росте волосся. Це пояснювали тим, що волосяний покрив має енергетику, яка притягує стихію вогню. Тому часто печію порівнюють з полум'ям. Навіть у наш час існує вислів «всередині все пеклом пече».
Бытует такое мнение, что если у женщины изжога, то это значит растет волос у ребенка. Это правильно. Но дело не в этом. Тут дело в другом. Почему он растет? Дело в том, что волос является как бы защитной нашей оболочкой функцией. Поэтому если у ребенка внутриутробно растет волос, значит его организм включил систему защиты. Значит, говорится о том, что ребенок находится в отрицательной среде. Та на сьогоднішній день печія має медичне трактування. Ну, в самом деле, это не так, безусловно, это предрассудки. Ізжога действительно часто сопровождает беременность. В основном она возникает во втором-третьем триместре беременности. Почему? Потому что увеличивается объем растущей матки. Она, естественно, что давит на смежные органы, поднимается диафрагма. И за счет этого происходит заброс пищи из желудка в пищевод. И поэтому возникает ізжога. Безусловно, это не играет никакой роли рост волос плода на явность или отсутствие ізжоги. Не варто зважати на дискомфорт, а тим паче пояснювати його прикметами. Вагітність – це період, сповнений щастям та надією. Пам'ятайте, всередині вас живе маленьке янголятко. За деякий час печія мине і пролунають неперевершені слова. Вітаємо! Ви стали мамою! Це програма «9 місяців». Ми спілкуємося сьогодні з Тетяною Піскарьовою та з її донечкою Настусею. Ще одна донечка є, яка зараз відпочиває, вона спить тихесенько. Чули, до речі, як вона плакала, але зараз спить. Вже заснула, так. Вже заснула, вона маленька. Так, з неї бабуся, так? Бабуся знає, так. Їй 45 днів, тож ви прийшли якраз до мене, коли вже дозволяється церквою заходити і зустрічатися з мамою. Мама вже може виходити в люди. До речі, тільки перейшли від міфів та забобонів. Так. Це також кажуть, що це один із українських забобонів. Вірите ну, в це? Ви знаєте, мені здається, що те, що написано в Біблії, те, що треба воцерковлювати маму після пологів, напевно ж та релігія, яка дійшла православна до сьогодення, і ми поважаємо її, і наші духовники нам кажуть, що це треба робити, то я просто не дозволяю собі думати, так чи ні, забобони це чи не забобони. Мені здається, що якщо я вірую, якщо я ношу натільний хрестик, якщо я похрестила вже свою дитину, до речі, малесеньку, то я повинна просто виконати ці правила. Я до них просто відношуся з повагою. Таня, я спостерігала за вами в мережі Фейсбуку за вашою вагітністю. Завжди ви були гарною, завжди гарно виглядали, мали гарний вигляд, завжди гарні сукні, завжди така вишукана. Мені здається, от ви та жінка, знаєте, як то кажуть, кров з молоком, і здавалося, що під час вашої вагітності, цієї вже другої, не було жодних якихось проблем, що ви були просто щасливою вагітною, просто здоровою вагітною. Це абсолютно. Правда? Абсолютно. В мене не було жодних проблем. До речі, я завжди кажу сама собі, що треба жити легко і задоволенням і посміхатися. Тому що, ну, звичайно, життя, ну, воно таке різнобарвне, ну, я не бачу жодної проблеми в своєму житті, жодної немає. Нічого в цьому житті, ну, для того, щоб я не посміхалася і мала поганий настрій. Ну, тільки якщо це, не дай Боже, втрата людини, чи там здоров'я, чи все решта переживемо, я кажу так. Кажуть, що не можна показувати світлини ще вагітних жінок. Да? Ви фотографувалися. Я зробила собі просто розкішну фотосесію. Я отримала величезне задоволення. Я попрацювала над цікавими такими образами. І мені надзвичайно сподобалося. Це була якраз така прекрасна природня пора, коли все так буяє, квітує. І мені здавалося, що я та квітка, яка квітує, бо в мені живе життя. Ваш чоловік дуже багато часу з вами проводив, коли ви були вагітними? Мені вистачало його уваги. Незважаючи на те, що вагітність завжди мало, ну, я психологічно була задоволена. Таке слово, воно нібито просте,
Я задоволена. Мене все влаштовує. Мені всього вистачає. Таня, через що найбільше чоловік хвилювався під час пологів? Під час, можливо, навіть під час вагітності всієї? Чому хвилювався взагалі за вас? Ну, у нас в домі є лестниця на второй этаж. И вот он очень сильно переживал, чтобы я не упала. Потому что під час невагітного стану я впала 3 рази. Да. А під час вагітного я жодного разу не впала. І от він хвилювався за це. Чому хвилюються чоловіки? Я пропоную подивитися. Да? Так. А є така рука? Прекрасно. Нельзя сказать, что на протяжении всей беременности мы сталкивались с проблемой изжоги, но было несколько таких неприятных ситуаций. И, конечно, хотелось бы избежать в следующий раз повторения подобного рода ситуации, поэтому интересно было бы узнать у специалистов, что сделать для того, чтобы этого не было. Очень часто беременные жалуются на изжогу, и это связано с анатомическими особенностями. Растет живот, поджимается диафрагма. И заброс содержимого желудка возможен в пищевод. Это и вызывает такой дискомфорт, как изжога. Есть препараты, которые снимают это. Это, конечно, медицинские препараты, их можно применять, они безобидны. Это препарат Рейни. И есть рекомендации, которые касаются правильной диеты, частого, но дробного питания. Питание должно быть обязательно на пару, то есть приготовление пищи не острое, не жирное. И понимание того, что если есть изжога, нужно более мелкие и дробные приемы пищи. После еды ложиться в постель нецелесообразно. Нужно обязательно сделать вечернюю прогулку, пройтись. Это укрепит ваше физическое здоровье, а также поможет сделать профилактику изжоги. Мне просто интересно было, что бы спрашивал мой муж. Но он просто с доктором разговаривал сам, без моего носа. Вот, бачите, как цікаво. Поэтому я не знаю, что он там, за что он переживал. Ну, конечно, он же спрашивал. Что-то там спрашивал. Но у мужчин все проще. Когда мы выбирали доктора, с кем рожать. Во-первых, я хотела, чтобы это был мужчина. И, как-то вот я мужчинам... Вообще, в принципе, я женщин, как по факту получилось, не люблю. А я люблю. Я люблю. Я люблю с ними работать, я люблю с ними общаться. Но вот что-то такое очень личное. С человеками простейше, мне кажется. Я не понимаю, почему. Тобі з жінками простіше? То ти ще просто маленька. Я до сих пор как-то не могу себе ответить на этот вопрос, потому что я, боже мой, все песни, которые я пою о женщинах, для женщин, они все равно так или иначе все касаются мужчин, все это ясно. Но при этом почему же тогда какое-то свое здоровье и свой самый интимный момент ты я не могу... Ты можешь доверить этому? Вот я не могу доверить женщине. То есть, еще, например, наблюдение по беременности, да, у меня была прекрасная гинеколог, и все время мы с ней как-то прекрасно так провели это время. Но вот что касается родов, я хотела рожать только с мужем и только у мужчины. И вот выбор этого доктора был очень как-то очень удивителен. Нам порекомендовали, мы пришли с мужем. Он: что вы хотите у меня спросить? Такой доцент, доктор медицинских наук, взрослый мужчина, вот с такими красивыми руками. Я в первую очередь посмотрела на большие красивые руки. Просто большие, такие вот уверенные. Они вызывают, у меня, по-моему, и у всех женщин, вот руки человека вызывают определенное мнение. Я вот формирую действительно свое мнение, когда я смотрю на мужчину. Я, до речі, як то Москва слезам не вірить, дивлюся відразу на руки чоловіка, потім на взуття. Как-то я не смотрела на обувь, потому что это было, в общем-то, не актуально для меня при выборе. Я как-то сразу на руки и тембр голоса, и глаза. Вот мне надо, чтобы они были какие-то спокойные, уверенные. Тембр голоса был понятен, четок, потому что во время родов, в общем-то, истеричного какого-то высокого тембра слышать не хочется. Хочется слышать какой-то спокойный, уверенный голос. И при этом должны быть хорошие руки. Я так посмотрела, мне показалось, что, в общем-то, этого достаточно. Хотя, конечно, каких-то вопросов можно было бы и позадавать.
Но мой муж говорит, ну вы все сделаете, что надо. Значит, что надо? Тут. Ну, конечно, мы все сделаем, что надо. Ну, хорошо. Вот такой был выбор у нас. Таня, я вже почала хвилюватися. Я, чесно кажучи, так боюся. Не боялися ви, коли йшли на роботу? Звісно, боялась. Звісно, боялась. Ну тут, ну я, собственно, прибігала, якщо серйозно, то кого-то тренінгу. І я прибігала к тому, що мене успокоїла одна мисль, що і советую всім жінкам беременним, які сьогодні збираються йти і рожати. Когда ты думаешь о своем страхе, ты, в общем-то, где-то эгоистично предаешь своего ребенка, потому что ты должна думать не о своем страхе, не о своей боли, а о том, что твоему ребенку нужен помощник, чтобы прийти в этот белый свет, что твоему ребенку нужно пройти бесконечный, как казалось бы, туннель длиною в жизнь. Вот длиною в жизнь. Вот этот туннель, в котором нету помощника. Помощником есть только мама, только ее физический труд, только ее моральное состояние, только ее спокойствие души и уверенность, что я тебя жду, малыш, и ты должен прийти ко мне, и я помогу тебе во всем. Поэтому, когда я думала об этом, так случилось, я не хотела бы вдаваться в подробности, что мне не поставили эпидуральную анестезию, и так случилось... Да, и так случилось, что... Я не знала, с каким весом родится мой ребенок. То есть предположения аппарата УЗИ оказались несколько на килограммчик отличные от того, что произошло, в общем-то, при встрече с моим ребенком. И я родила ребенка без эпидуральной анестезии в 4,5 килограмма и 57 сантиметров. Но сантиметры это не так, значит... Не так важливо, да, как... важно. А вот 37 сантиметров в диаметре головы моего ребенка, это нужно было как-то пережить. Поэтому... Человеки нехай это прослухают и думают, что жінка может перенести. Да, но мне помогала лишь эта мысль. Когда, естественно, кажется, что ты умираешь в какой-то момент, ну, всем нормальным женщинам кажется, что ты умираешь, вот. Естественно, ты ничего не умираешь, все нормально. Но боль помогает пережить либо эпидуральная анестезия, либо отсутствие эгоизма по отношению к этому моменту времени. И вера в то, что твой ребенок чувствует, ну, большую сейчас нагрузку, болевую в том числе, чем ты. Поэтому я думала о ребенке, это меня спасло. Таня, в нас є ще одна цікава рубрика, в якій діточки розповідають про те, якою мама була вагітна. Але я сьогодні вирішила... О, інтересно! У нас є другий поворот событий. Ну, давайте. У нас є зараз Настуня. Ви їй не будете допомагати, да? Ви мені обіцяєте. Я собі пойду. А, ні, просто ви не підете, ми будемо сидіти, да? разом. Але Настуня розкаже мені, яка мама була вагітною. Ти пам'ятаєш? Пам'ятаєш, всю правду нам розкажеш. Ну, давай, інтересно. Давай. Що тебе запомнилось? Ти взагалі коли почала в неї просити братика або сестричку? Маленька зовсім була? Я? Так. Да. Скільки було тобі рочків? 5-4, як то. Почала вже казати, мама, хочу когось, да. Так мені сумно самі. А вона що? А вона каже, що нічого ще не знає. Нічого? А потім як ти дізналася? Ну, а потім я ж узнала, що живот, і я ж, а я ж знаю, що. А мене в це время вже настраювали на мальчика. Я сказала, тпу, дівчинка буде. Тобто ти знала сама, да? Да, що буде дівчинка? Ну розкажи, якою мама була. Мені розказували, що мальчик буде. Угу. Настуня, розкажи, якою мама була. Ну, мама, як у бегемота був живот, звісно. Мама все время один раз. Такое неприлично говорить. Да. Что делают беременные? Все догадались уже. И она ела много? Вот это на 9 месяце точно. Да. Лише на 9? Да. Ну, расскажи нам что-то интересное. Можливо, таке, знаешь, что-то такое. Ты на меня не смотри, ты все тебе разговариваешь. Можливо, какие-то истории были интересные? Что происходило с мамой? Были такие истории. Що було? Розкажи. Мама один раз, ну, бувало, нервничала, ругалась на мене. Сварилась? Так, да, коли її обіжали. Рідніші люди страждають найбільше, так? Да, лучше скажи, як ми займалися з тобою спортом. Ми займалися?
Ну да. Коли мама була вагітна? Мама очень смешно прыгала на мячики. Это самое смешное было. Стрибала? Да, вот так. Ну, на мячик лягала и... Це вона таку зарядку робила? Так. Да? Это было смешно. Я ей мячик катала, она там... Що ще робила мама? Вона... Це... Ты надо меня убрать отсюда, тогда будет правда. Вот если меня убрать, то это будет гораздо... Давайте, Таня, мы вас попросим. Я же просто знала, она же просто на меня смотрит. И так уже будет интересней. Не надо, то есть я рассказываю, как тебе нравится. Что давай, ты... Таня. Мама, бывала, толкалась. Толкалась? Да, когда была на 9 месяце, она, бывала, толкалась. Мама чи Надя? Животом Надя скорее толкалась. Ну, мама своим животом толкала меня. Так то, мабуть, ти слухала Надю, і Надя тебе там штовхала. Вона, мабуть, чула. Ну, бувало, вухо мені даст вот так прямо сильно. Бувало, ногой вот так карате. Пиналася так, да? Ай, очень больно. Ти на УЗІ мені розповідала, що ти ходила, так? Да, я на УЗІ ходила, і коли мені сказали, що дівчинка, я була просто в супері, що я вже екстрасенс, мабуть. А якою ти її там побачила? Яка вона була? Вона була десь ось такі, маленькі. Ну, на моніторчики ти її бачила, так? Да. Да? І яка вона була, розкажи. Вона що там... ти там бачила? Я там бачила оці маленькі ножки, людські. Що вона робила? Вона там плавала. Плавала? І ще в це время вона так толкнулася, що мама аж не встигла вздохнути, і вона отак, блядь. І вона тебе почула, мабуть, так? Звісно. Вона у нас не так хороша. А що ще мама робила, коли була вагітною? Мама... Пригадай. Мама на первом месяце, ну, когда еще была, она еще не знала, что беременна, и я вот... Вот когда, ну, еще не была беременна, я вот, прямо, хоть и она не знала, кто будет, но я только рассчитывала на девочку, потому что мне неинтересно. У меня сестра старшая, хоть двоюродная сестра, я хочу родную. У меня есть родная сестра, хоть старшая, я хочу с ней жить, а она не живется со мной. У меня есть двоюродная сестра, она брата моего, брат меня ее забирает. А правда кажуть, що жінки вагітні, вони такі стають якісь знервовані, то сміються, то плачуть? Це супер. Моя мама сміється і, як захоче, посміється. Ну і взагалі в неї вдалась, що сміюся з ній. А що вона їла, коли була вагітною? Ну, тільки рибу, сир. І все, почти. Ну, фрукти якісь, вкусні, арбуз, таке. Мама прийшла. Ви вже все розказали, або мені все узнали? Да, майже. Вся страна? Вся країна. Смотрите, що у нас вийшло. Боже, яка краса. Танюш, хто буде займатися вихованням, статевим саме вихованням? Я думаю, що варіантів немає, це буду я. Звісно, я. Ну, на самом деле, сьогодні у мене є, знаєш, в соціумі сьогодні принято обращаться по каким-то вопросам острым и к психологу в том числе, да. И у нас есть наш друг-психолог Ирина, и Настя посещает ее, да, Настюш? Да. У нее есть свои какие-то секреты, у нее есть свои какие-то тайны. И если какие-то вопросы, может быть, я не смогу, то мы обратимся к специалистам. На самом деле я очень довольна, что мне пришла мысль в голову приучить Настю к тому, что у нее может быть свой друг, стоматолог, гинеколог, доктор, да, психолог. И самый большой друг – это мама. Я же уверена в том, что мы с Настей друзья. И значит, именно это понимание позволит мне быть, ну, главным помощником. И в этом вопросе в том числе. Но мы как-то сейчас эти вопросы обсуждаем уже. А я кажу, что дети все знают. Как ты думаешь, кто у меня тут живет? Ну, конечно, мальчик. Мальчик? Мальчик.
Тобто буде хлопчик? Да. Ти потім до мене прийдеш? Да. Да? І ми подивимося да. з тобою. Апарат УЗІ 100% перевірено. Це вот дуже класно. У нас є ще одна рубрика, в якій підлітки розповідають про свої проблеми підліткові. Ви, до речі, Таня, як вважаєте, які зараз основні, головні підліткові проблеми? Я считаю, что главная проблема, независимо от возраста, но она особенно активизируется у подростков, это тогда, когда какой-то этап воспитания пропущен. Ну, например, ребенок не научен мамой, например, коммуницировать с детьми или обслуживать себя самостоятельно. То есть... Там умиваться вовремя, опрятним бути, одягатися, там чистити зубки, розчесуватися. Тобто сучасні діти, вони не самостійні? Ну, у нас є крайності. Либо мама не работает вообще, и тогда она за этого ребенка даже дышит, и он не умеет по этому поводу сам себя обслужить, да, ну вот в социуме. Имеется в виду правильно поесть, там, тарелку за собой помыть, там, там, сложить портфель, не знаю, одеться, помочь выбрать маме. Себе одежду, помочь маме, все-все-все. То есть вот если мама не работающая, вот такой перегиб есть, что дети знают, что за них все сделают. И это такая медвежья услуга. Есть другой момент, когда родители вот такие, как я, например, очень много работают. И да, я много работаю, но при этом я очень сильно стараюсь, мне большого труда стоит организоваться таким образом, чтобы правильно разграничить свое время и все-таки уделять ребенку достаточно внимание. Мы, конечно, тогда привлекаем к помощи гувернанток, бабушек, все. И в таком случае нам нужно хотя бы правильно корректировать график дня, самоорганизоваться. Дети не умеют самоорганизовываться, виноваты в этом только родители. И независимо от возраста, просто в этот подростковый возраст всплывают все самые острые углы, что мы забываем о том, как правильно сложить портфель, и там забываем тетрадки, книжки, все, в результате получаем двойки. Мы не умеем самоорганизоваться и пойти на кружок, там, поплавать, там, потанцевать, там, музыкой позаниматься, английским языком и выучить все уроки, получаем двойки. Таня, а цікаво, что кажут сами підлітки, какие у них проблемы? И... Общение, я думаю. Давайте подивимось. Давайте. Года 3-2 назад был скандал, еще сейчас она в 9 классе, тоже был похожий скандал, но она, слава богу, не забеременела. Просто вот там был скандал с видео в интернете, там, где она фотографировалась полностью голая, отправила это старшему мальчику из Киева, он смонтировал видео и выложил в соцсетях. Звісно, річ, що дівчата сексуально дозрівають раніше. І виставляти свою сексуальність, скоріш за все, це є причиною того, що вони хочуть якимось чином звернути на свою ту чи іншу красоту, хтось на внутрішню, хтось на зовнішню увагу. Дуже часто буває, що батьки не звертають увагу на сексуальне дозрівання своєї дитини і ніяк не пояснюють, ні що відбувається в неї в організмі, як це має відбуватися і куди вона може направити цю свою енергію. На жаль, такі випадки часті, тому треба звертати саме на виховальний процес і саме на ті психологічні аспекти розвитку дівчат, які, скоріш за все, стосуються дозрівання статевого. Ну, а хлопцям, які таке використовують проти своїх же ж однолітків, можу порадити цього не робити, тому що це юридично є небезпечно, тому що це посягання на права людини. І, звісно, річ будуть мати проблеми і не тільки вони, але й їхні батьки. Це програма «9 місяців», і ми сьогодні ось такий гарний ранок, сьогодні спокійний, можу сказати, дуже ранок, мабуть, тому що я така сонна, проводимо у гостях у Тетяни Піскарьової. Танечка, вітаю. Дуже приємно було з вами спілкуватися, та час добігає, на жаль, до кінця, і ваші побажання, що б ви хотіли сказати усім вагітним жінкам, усім тим, хто зараз знаходиться в такому стані, як я, а можливо, лише збирається завагітніти. Ну, мені кажеться, головне, ви, дівчатки, вірте в себе, і ви, мої дорогі, девочка и мальчик, верьте в себя, вы обязательно друг другу поможете. Вам не нужно бояться родов. Роды – это огромный, ну, как для меня, огромный праздник жизни, праздник встречи. Встречи самых близких людей, мамы и ребенка. Если
с вами на этой встрече присутствует отец. Просто я каждому папе, который присутствовал на родах своего ребенка и помогал жене, это огромный респект, уважение. И благодарю отдельно моего мужа за то, что он помог мне в этот трудный момент, и мы были вместе. Я бы хотела сказать женщине в этот момент, что любовь творит чудеса. И только любовь дает вам эту новую жизнь. Детям, которые родились, я бы хотела бы пожелать здоровья. А мамам, чтобы у них было больше молока, спокойная нервная система, и чтобы наше государство прекрасное, наши руководители страны сделали все возможное, чтобы мать и дитя были защищены в этой стране. Настуня, ты что хочешь побажать? Я бажаю сестричкам и братикам, щоб, якщо у вас родиться братик або сестричка, і ваша мама ругається на вас, не обращайте внимания. Ось так все дуже весело і просто. Оптимістично, я би сказала. Молодець. І не вимушено. Так, ти велика молодець. Я хочу подякувати усім вам, хто був поруч з нами. Можна сказати, що сьогодні ви просто за нами отак от підглядували, що ми робимо, про що ми говоримо, тому що спілкування це було невимушеним. Це була програма «9 місяців». Мої 9 місяців тривають. Обіцяю повернутися наступного тижня. І хочу ще сказати і усім побажати. Нехай вам в вашому житті пощастить почути ці дивовижні, неперевершені слова, що ви дуже скоро станете батьками.